Почуй нарешті, почуй Ісуса. І я звертаюся до всіх релігій світу. І я звертаюся до всіх людей світу. Почуйте нарешті. Луки 23:46. Ісус голосно закричав: «Отче, передаю дух свій у твої руки». І з цими словами він помер. В цей час була пролита кров, його свята кров, яка омиває нас від всякого гріха. І ті, хто увірували, вони стають чистими Божими дітьми. Звершилось. Спасіння вступає в силу. Євангелія, яку проповідував Ісус Христос, починає діяти в кожному, в кому є Дух Христа. Тобто в кожному народженому згори. І все це просто. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Що складного? Якщо ти кожний раз ходиш навіть в той свій храм, в ту свою релігію, і весь час кажеш Богові: «Я грішний». То покайся раз і назавжди. А потім що? Приклич ім'я Господнє, скажи: «Ісус, віддай серце своє Ісусу». Щоб Ісус прийшов, Бог дав тобі нове серце, написав Євангелію, огорнув її в любов, а далі мається на увазі, дав тобі розум новий, дав тобі Євангелію і сказав: «Читай, оце буде згідно цього слова». Завершилося. І я ти чув сьогодні. Він віддав свій дух у руки. Та він воскрес на третій день. І нам обіцяв, що і ми воскреснемо. І нам дарує він життя вічне. Я хочу, щоб чули це всі народи світу. Тому що Ісус Христос перед тим молився за тебе. Там же ж в Луки, в 34-му вірші: «Отче, прости цих людей. Вони самі не знають, що вони чинять». Але я вірю, що сьогодні оті попи, священники знають, що чинять, коли хрестять дітей. Я знаю, що всі вони разом ще й з пастирями знають, що треба класти руки на хворих, щоб вони були зцілені. Але треба мати віру Божу. Ну, не батьківську, яку вони проповідують. Все, що змінене в слові, воно обесилює їхню Євангелію. Не нашу. Бо наша Євангелія – це Євангелія Ісуса Христа. Ну, якщо ти щось міняєш, це стає твоєю Євангелією. Ти займаєшся плагіатом, тому що ти береш багато чого з Євангелії, а потім даєш щось своє. Ти стаєш тим антихристом, тобто противником Христа. Той, хто міняє чи віднімає щось від слова, стає під прокляття. Тож ваші священнослужителі, старші, вони конкретно під прокляттям. Так написано. Почуй Христа.